Назад у минуле. Вуличками Львова проїхався ретро-трамвай. Під час поїздки у вагоні чарівні дами та джентльмени співали пісень та жартували, чим передавали атмосферу минулих епох. Окрім цього, усі охочі мали змогу сфотографуватися у раритеті. Нагадаю, трамвай СВ-1 прибув до Львова з польського міста Тарнув у 1943 році. Львівелектротранс відреставрував ретро-вагон, і його зовнішній вигляд відповідає тогочасному. Зокрема, перефарбували у синій та колір слонової кістки, що за концепцією відповідає кольоровій гамі і лівреї. Конструктори відремонтували колісні пари, пневмосистему гальмування та частково кузов. Така ретро-техніка, ретро-електротранспорт є важливий для нас не лише як вид транспорту, а передусім як історична пам'ять нашої європейської спадщини. Зокрема, цей вагон має певну музейну цінність, тому що цих вагонів, такої техніки, електротехніки у світі збереглося одиниць.